Друзі, ставайте спонсорами каналу. Ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Ірганайська гес на відомі добровольці поклали електроопури, а також підірвали пункт управління. Спрацювала аварійна система. На місці було безліч листівок, фотографік з наслідками удару по каховці. Написи свідчить наступне. Далі буде оголошено план перехоплення. Шукають всіх причетних до підриву, але навряд чи в них це вийде. Адже за тиждень до підриву Каховської ГЕС влада Росії дозволила не розслідувати. Вати аварії на небезпечних об'єктах, що сталися внаслідок воєнних дій і терактів. Рішення стосується й тимчасово окупованих територій. Тому терпіть жителі Російської Федерації терпіть вибухи на території РФ. А тепер розслідувати ніхто не буде. Видання The Insider з посиланням на відповідну постанову від 30 травня опубліковано на офіційному інтернет-порталі правової інформації. Документ підписаний головою російського уряду Михайлом Мішустіним чинності з дня його опублікування 31 травня. Ня видання зазначає, що про аварії йдеться в останньому пункті постанови номер 873 про особливості застосування на територіях ДНР, ЛНР, Запорізької області та Херсонської області положень законодавства Російської Федерації у сферах промислової безпеки небезпечних виробничих об'єктів і забезпечення безпеки гідротехнічних споруд до 1 січня 2028 року. Технічне розслідування аварій на небезпечних виробних об'єктах та аварій гідротехнічних споруд, що сталися Наслідок воєнних дій диверсій і терористичних актів не проводиться. Також в документі є пункти про те, що до 1 вересня 2023 року і до 1 березня 2024 року на об'єктах у так званих ДНР ЛНР у Запорізькій і Херсонській областях не застосовується частина пунктів російського закону про промислову безпеку небезпечних виробничих об'єктів і про безпеку гідротехнічних споруд. Північно-Атлантичний альянс вважає, що руйнування дамби Каховського гідроелектростанції сталося саме в результаті. Ці вторгнення Росії в Україну сказала помічниця генерального секретаря НАТО з публічної політики Байба Браже. Посадовиця НАТО підкреслила, що руйнування дамби це величезна трагедія для багатьох тисяч цивільних мешканців і суперечують міжнародному праву та міжнародному гуманітарному праву. І абсолютно чітко та ясно, це через Росію відбувається війна. Це війна Росії проти України, яка спричинила цю катастрофу і призвела до цієї жахливої події до нападу на цивільний інфраструктурний об'єкт. Зазначила вона, враже вказала, що що Російські війська контролювали дамбу понад рік, додавши, що з'являється все більше доказів вини саме Росії в тому, що сталося. Але підкреслила посадовиця НАТО не має власної розвідки і не веде окремого розслідування підриву каховської ГЕС. Генеральний секретар НАТО визначив дуже чітко, і ми цієї позиції дотримуємося. Якби не було російської війни, каховська дамба лишилася би цілою. Тому тут усе абсолютно ясно, наголосила вона. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Обов'язково переможемо разом.